Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Харпунчук. Універсальний, доступний та екологічно чистий 3 червня – Всесвітній день велосипеда. Це свято відносно нове, воно святкується буквально з 2018 року. Останні роки у світі велосипед стає дедалі популярнішим. І, власне, про цей вид спорту, навіть так і спосіб пресування, ми сьогодні говоримо з нашим гостем, з представником Дніпровської асоціації велосипедистів Андрієм Майбродським. Пане Андрій, я вас вітаю. Добрий день. Ну що, давайте почнемо з переваг велосипеда. Ну, саме головна перевага для мене це пунктуальність і свобода пересування. Наше місто, особливо потрібно це робити таку ремарку до війни, любило поринути в затори, переїхати місто була проблема. Для мене завжди, якщо я розумію, що відстань 15-20 кілометрів, це швидше буде велосипедом. Є там знижки на погоду, але це саме перша. В місті це мобільність, це незалежність від громадського транспорту, від стану дороги, перша частина. Те, що це не шкодить екології, взагалі допомагає і підтримувати себе у більш гарному стані. Тобто в мене сидяча робота, але так як є велосипед, лікарі кажуть, ну, норм, катаєшся, молодець. Ну і те, що стало зараз дуже таке актуальне, це паливна криза, це доступність бензину. І ну, я відчуваю певну таку цікаве відчуття, коли йдеш повз чергу автомобілів, які чекають свого бензину чи диспалива. Тому велосипед – це і модно, і весело, і економічно. Розкажіть, будь ласка, про Дніпровську асоціацію велосипедистів. Асоціація була заснована ще на початку 2000-х років. Я обов'язково маю зазначити, що серед засновників був Максим Семенов, який загинув нещодавно. Завдання цієї асоціації, її мета була об'єднати людей, саме як активних громадян, для того, щоб вести діалог зі владою. Тобто, коли ти пишеш звернення просто як фізична особа, до тебе і відношення буде просто як до одинокого громадянина. На наші звернення, коли ми гуртом, коли ми громадська організація, все ж таки більш звертають нас, до нас дослухаються, запрошують на певні громадські обговорення того, що стосується інфраструктури. Тому перше завдання – це мати певний статус для діалогу з владою, для того, щоб донести наші думки, ми всі прості велосипедисти, донести їх до влади, що потрібно нам. Варто зазначити, що при цьому ми розуміємо, що ми робимо добре не лише собі, а взагалі всьому місту. Тобто, чим більше нас на велосипедах, тим вільніші вулиці для тих, хто ну, за якихось потреб має використовувати лише автомобіль. Те, що ми зможемо, те, що ми пересуваємось на велосипедах, економісти кажуть, що ми таким чином і допомагаємо місцевому бізнесу. Тобто, коли ти їдеш, тебе більше шансів, ніж у автомобіліста зупинитися, щось цікаве подивитись. Тому завдання асоціації було представляти і велосипедистів, і допомагати просувати цей і засіб транспорту. Тобто, дуже довго у владі панувала думка, що велосипед – це лише спорт. Велосипед – це такий самий засіб пересування, як і моноколесо, як і тролейбус. Просто індивідуальний, мобільний і, можливо, не такий швидкий, як здається автомобілістам. Чи відомо, які є види велосипедів? Зараз я бачу, є такі сучасні, з широкими колесами, або взагалі, як правильно називається, можливо, електровелосипеди, ну, коли не треба педалі крутити.
Їх величезна кількість, і тут, що ми завжди радимо людям, які хочуть, от я куплю велосипед. Максим завжди радив, прийди в прокат, покатайся на одному, на іншому, на третьому. Тому що велосипеди – це як і, скажімо, як і машини, теж мають свою специфіку. Якщо ви бажаєте кататися лише по місту, можливо, вам потрібно те, що називається сіті-байком. Вони теж є з допомогою електротяги, тобто або повністю електродвигун замінює ваші м'язи, або допомагає вам, що дуже актуально, якщо ви живете на правому березі і вам треба піднятися то вгору, то спуститися. Якщо ви полюбляєте гасати по бездоріжжю, то вам більш підійде так називаємий маунтін-байк. Але він не зовсім зручний, якщо ви хочете не просто гасати, а їхати саме в велопоходи. Тоді вам потрібна більш надійна робоча лошадка, скажімо так. І це я вже мовчу про різні складні велосипеди, які можна там зібрати і возити з собою для якихось подорожей не тільки нашим містом. Також окремо є такі підвіди, як моноколесо. Не те, щоб велосипед, але тим паче. Зараз дуже розвивається так називаємо мікромобільність. Це вже і самокати, і гіроборди. Так як вони використовують ту ж інфраструктуру, яка закладалася, по-перше, для велосипедистів, на них теж маємо звертати увагу, бо часто швидкості там навіть більше, ніж на велосипеді. У вашій асоціації лише велосипедисти, або ж є ті, хто на самокатах, моноколесах і так далі? В нас нема такого цензу, що ти маєш кататися. Ти маєш бути зацікавлений в тому, щоб розвивати, скажімо так, інтереси. І захищати інтереси, і мати певні ідеї. Тобто до нас приходять ті, хто не байдужі і хто хоче щось змінити. Це ж можуть бути не лише велодоріжки, це і організація певних свят, як то щорічний велодень, також різні змагання або культурні поїздки. Все, що пропагандує велосипед як засіб для пересування, як цікаве проведення часу, якщо вам це хочеться, навіть якщо ви не вмієте їздити, може ви архітектор, який допоможе нам, наприклад, проаналізувати чи дати якісь пропозиції для влади. Ми відкриті для тих, хто бажає допомогти велосипедистам і місту стати краще. Як багато, до речі, в асоціації є представників? Наскільки вона масштабна? У нас нема такого, як партійних білетів у нас немає. Але давайте аналізувати ті люди, що приїжджають на велодень. Звичайно, це навіть в минулий постковідний рік то було майже 3 тисячі чоловік. Багато людей стежать за нашими сторінками у Фейсбуці, дописують, допомагають інформаційно доносити наші меседжі. Тому, знову ж таки, Максим часто казав, що якщо ти в Дніпрі і ти велосипедист, ну, чому не вважати тебе частиною нашої спільної родини? Просто є якийсь актив, який там долучається, волонтерить на різних наших заходах або організовує їх. Є учасники, але вони теж важливі. Наскільки була важливою роль Максима Семенова в цій асоціації та взагалі в екстремальних видах спорту? Максим був такою рушійною силою, тобто він і як магніт нас всіх зібрав, і перший зрозумів те, що нашій енергії потрібен вектор. Тобто мало просто кататися, потрібно ще закласти підвалини, щоб це було цікаво і нашим дітям, і щоб це було безпечно. Тобто він задав нам вектор, він дав те прискорення, яке ми будемо далі розвивати. Ще питання, скажіть, будь ласка, от ви сказали, аби це було безпечно. Ми всі розуміємо, що якщо, наприклад, ми уявляємо ДТП, то автомобіль, ну там людина
захищена фактично залізом, а велосипедист, ну, менш захищений. Або ж це міф? І як більше дбати про безпеку, так подорожуючи та використовуючи саме велосипед? Яка ситуація з цим у нашому місті? Велосипедист дійсно за свої помилки, за свої необачності на дорозі платить більш високу ціну. Ціну своїм здоров'ям, можливо, навіть життям. Якщо казати про якісь прийоми, які, наприклад, я використовую, коли їжджу загальними дорогами, то це окрім повного виконання правил дорожнього руху, це ще й певні такі... Якщо ти бачиш, що є ймовірність, що зараз буде відчинятися водійська... з водійської сторони машина, скинь швидкість. Тобто, як вчать в автошколах, дай можливість людям помилитися. На велосипеді, навіть якщо ти правий, краще бути здоровим і трошки поступитися. Маю зауважити, що водії в Дніпрі еволюціонують. Тобто те, що було кілька років тому, я досить давно катаю містом, ситуація змінюється. Не так швидко, як би мені хотілося. На жаль, про ДТП за участю моїх знайомих і друзів я чую, ну, десь з періодичністю раз на квартал, а то і на місяць. Зараз почнеться літо, людей, особливо недосвідчених на дорогах, на велосипедах стане більше. Щодо проблем стосовно саме Дніпра і що з цим робиться. Наша, на жаль, улюблена в лапках тема лівнівки змінюється дуже повільно. Тобто те, що почалося ще 3 роки тому за участі Лисенка, коли наш представник Влад Войцеховський показував нам ці решотки. Давайте пояснимо людям, що не так з цими лівнівками. Тобто вони занадто широкі, правильно розумію? Так, вони велосипед заїжджає на і просто... радянський ГОСТ, зачасту встановлені не дуже вірно. І їх ширина, там є частина така з вузькою решіткою, і є широка частина, я так розумію, для того, щоб максимально вода йшла. Туди ідеально вскочує навіть саме широке колесо. А так як частина з них ставиться не під самий бордюр, а якраз оці пів метра, де має їхати велосипед. І якщо вам ще не пощастило і цю дорогу трошки підтопило в дощ, то шанси зловити таку лівнівку збільшуються. Як має бути? Як мають бути ці лівнівки, аби вони не заважали велосипедистам проїжджати нормально, без травматизації? Мінімальне – це звузити їх або зробити їх під кутом 45 градусів до руху. Тобто, так, якщо казати просто про звуження, а не зменшити, скажімо, кут, то лишається проблема у тих велосипедистів, особливо спортивних, де висока швидкість і дуже вузькі колеса. Вони навіть там можуть скочити. Тому те, що пропонував пан Лисенко, це були саме решітки, де такою ялинкою були зроблені ці отвори, і воно було безпечно. Це прям треба було, ну, вмудритися, це хіба що для тих, хто ходить на довгих каблуках, можливо, будуть якісь проблеми. Ага. Велосипедистам то не допомагало, ніяк не заважало. Але цей процес йде дуже повільно. Вся асоціація зараз розуміє, що війна і місто не до того, що і капітальне будівництво, реконструкції зупинені. Так, власне, ми ж буквально, так, восени, здається, з вами та з Сергієм Білим говорили про те, що начебто вже розробляється концепція велосипедна в місті Дніпро, однак тепер це точно під питанням, і я навіть боюся уявити, наскільки років, так? Початково саму концепцію, наскільки мені відомо, вона розроблена, але
скажімо так, установчі роботи, вона не прийнята замовником, тобто міськрадою. Я не компетентний коментувати, з яких це причин, чи то так має бути, чи є якісь інші питання. Але те, що концепція міськрадою або Сергієм не презентована як те, що сталося, це маємо констатувати. До війни не встигли. Що таке взагалі концепція велосипедна, так, міста? Це ж не просто велодоріжки там накреслили і все. Це ж ціла інфраструктура, я правильно розумію? Ви вірно розумієте, це точно не просто план велодоріжок, це бачення стратегічне на кілька десятків років, як має розвиватися загальна транспортна інфраструктура, щоб урахувати інтереси не тільки велосипедистів, щоб це було безпечно і для водіїв, і для пішоходів, і для людей, які використовують іншу мікромобільність. Я думаю, тут краще про це питання балакати з архітекторами і спеціалістами, але велосипедисти розуміли, що ми тут не головні, що це загальний документ, такий генеральний план розвитку транспортної інфраструктури міста, частиною якого будуть і велодоріжки, або, можливо, моя така мрія, цілі велополоси, якщо нас буде настільки багато. Ну, так, я думаю, що особливо зараз, до речі, зараз у нас криза з пальним, чи більше стало велосипедистів, ви казали, що більше, і звідси чи здорожчали велосипеди, чи вам про це відомо? З того, що я бачу по паркінгу біля власного офісу, людей на велосипедах стало хай трошечки, але більше. Значним росте частина електровелосипедів, і я це розумію, бо це допомагає людям навіть без початківцям, без, наприклад, гарної форми, себе впевнено почувати, що вони точно доїдуть, і жодні мости чи підйоми для них не перепона. Щодо вартості і обслуговування. Тут ми не маємо якоїсь чарівної палички, щоб дістати запасні частини, тому вся логістика зараз або зруйнована, або ускладнена. І тут вибір або європейські запчастини за європейською ціною, або через Китай, з якого не так легко отримати. Веломагазини працюють, вони працювали з початку війни майже без зупинки, тобто я дуже дякую всім майстрам, які лишилися, які і допомагали обслуговувати. Сказати, що ціни там якийсь вибуховий попит, ні, такого немає. Все контрольовано, тобто черг нема на велосипеди. Пане Андрію, дуже дякую вам, що до нас сьогодні завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був представник Дніпровської асоціації велосипедистів Андрій Майбродський. Власне, сьогодні, 3 червня, Всесвітній день велосипеда. І ми про це говорили, користуючись нагодою. Ви чули сьогодні не один раз прізвище Максим Семенов. Андрій так його поминав. Ми хочемо вам нагадати, що буквально, здається, да, кілька тижнів тому... 7 травня. 7 травня, так, це сталося. Максим Семенов загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Тож, хочемо віддати йому шану та подяку за величезний вклад в взагалі рух велосипедистів і екстремальні види спорту нашого міста. Він цим жив. І, власне, ми сподіваємося і точно впевнені, що ця справа його життя так продовжиться в місті Дніпро. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую за увагу.